Які кроки робить влада, щоб звільнити українських моряків з полону? Це питання під час зустрічі з представником уряду у Верховній Раді України журналістів цікавило найбільше. Це питання, яке піднімалося в телефонних розмовах з усіма лідерами держав, президентом України. Це питання, яке, в принципі, є на сьогоднішній момент, напевно, ключовим в переговорах із Росією, в тому, що можна назвати переговорами із Росією, з приводу того, де ці люди знаходяться, як вони себе почувають і як ми можемо їх повернути на територію України. Також представник уряду у Верховній Раді заспокоїв жителів 10 областей України, де впровадили воєнний стан, що ніяких обмежень прав громадян наразі не відбудеться. Насправді неодноразово говорилось про те, що ніяких урізань прав людей не буде. Воно може бути лише в одному випадку, якщо починається наземна агресія Російської Федерації на територію України. Тобто тільки в тому випадку, якщо почнеться сухопутна операція і росіяни перейдуть кордон держави Україна, Ніяких інших обмежень немає і бути не може. Запровадження воєнного стану в країні вплинуло і на гривні. Українці кинулися купувати валюту, яка в обмінниках раптом здорожчала та стала дефіцитною. Вадим Денисенко попросив представників ЗМІ не розхитувати ситуацію, адже гривню нині хитає переважно під впливом паніки. Були певні, я б сказав би так, елементи нервозності, я не назву це панікою, елементи нервозності, які підігрівалися рядом ЗМІ, і які справді призвели до певного послаблення гривні. Тобто це відповідальність Національного банку України, уряд за це не несе відповідальності, безумовно, але хочемо то чи не хочемо, це спільна робота всієї влади. Національний банк України вчора проводив нараду із усіма найкрупнішими банками країни. В принципі, робиться все для того, щоб погасити нервозність. І не дай Бог, щоб вона не перейшла в паніку. Заспокоїв Вадим Денисенко і працівників бюджетних установ та пенсіонерів, що жодних затримок з виплатами у зв'язку з введенням воєнного стану не відбудеться. Всі пенсії, всі соціальні виплати, всі речі, які пов'язані із виплатами з державного бюджету, як по зарплату, перш за все бюджетникам, вчителям, лікарям і так далі, ідуть вчасно. Якщо в певних районах були певні питання по зарплатах вчителів і лікарів, це справді є ситуація в ряді районів України. В принципі, тут працюється із обласними адміністраціями, по суті, в ручному режимі. Працюється з керівниками цих районів, і ці ситуації гасяться, але вони не мають жодного відношення до загальнонаціональної ситуації. Не оминули увагу і питання блокування західних кордонів власниками автівок на євробляхах, які у такий спосіб висловлювали своє незадоволення новим законом щодо розмитнення автівок на євро-номерах. Щоб ми всі розуміли, в пікові моменти на восьми пропусках пікетувало аж 500 машин. Тобто, коли це говорять про те, що це там екстрамасова там історія, що там тисячі людей чи там сотні тисяч людей виходять, 500 машин пікетувало, 500, підкреслюю, машин. Пікетувало 8 пропускних пунктів. Тому в даному випадку, я думаю, що це локальні моменти, які потрібно вирішувати згідно з українським законодавством. На завершення зустрічі Вадим Денисенко звернувся до представників ЗМІ з проханням поширювати лише перевірену інформацію, опираючись на офіційні джерела.